Путін дав сюжет «Спроба 1. Мотор». Світового кіно розпочалась в 1895 році, після того, як брати Люм'єр винайшли кінематограф. А за рік першу зйомку здійснили і в Україні. На унікальній плівці метушня Харківського залізничного вокзалу. Декілька хвилин у стрічку зняв фотограф Альфред Федецький, а згодом влаштував її публічну демонстрацію в оперному театрі. Репертуар до революційних кінематографістів складали документальні хроніки. Першу повнометражну роботу відзняли в 1911 році. Нею стало німе кіно «Запорізька Січ». В цей же час і в Вінниці відкрились перші кінотеатри – ілюзіони. Довгий час вони були улюбленою розвагою заможних городян, а в повоєнні роки – межою мрій дітвори. Для того, щоб попасти в кіно, я ходив і витягував з дерев, зі стовбіків гвоздики маленькі, сидів вдома, вирівнював їх, і 100 штук гвоздей давав мені право піти в кіно. Хтось потім цими гвоздями прибивав рекламу на ті ж стовби, а я після нього знову їх витягував. Ми залазили на дерева, щоб подивитися. Одним словом, ми кіно не обходили. Кіно – це було для нас головне. Окрему епоху в українському кінематографі відкрив Олександр Довженко. Успіх і визнання до режисера прийшли в 1929-му після виходу фільму «Звенигора». Сьогодні ім'я метра кіно звучить в усьому світі. На одній з брюссельських виставок Довженко увійшов в топ-10 провідних кінометців, а його «Земля» – до списку класики всіх часів і народів. У Довженка більше було не цієї, що зараз називається комп'ютерної графіки, а натурального. От дуже така характерна сцена є в фільмі «Іван», де цей Іван танцює. Танцює, пилюку піднімає, страшенно. Но такий цей танець, такий він якийсь темпераментний, що дивишся і не можеш відірватися. Він сам один, це сольний танець. І танець десь на дорозі. Словом, Довженко старався, мабуть, вплинути не стільки на зір, хоча кіно сприймається в першу чергу очима, як на свідомість людини. Більшість шедеврів вітчизняного кінематографу і сьогодні зберігається на оригінальній плівці в Вінницькому фільмосховищі. Його фонд складає 6 тисяч екземплярів. Якийсь тематичний, дуже хороший, ми його зберігаємо тільки благодаря тому, що ми його відремонтували. Бувало і таке, так. Да. А взагалі відношення тільки від кіномеханіка, як він відноситься. Якщо він перевіряє свою кіноустановку, все в нього там в порядку, то пленка теж дуже гарно пройде, і продемонструється і буде і глядачам приємно. Раїса Ткачук в перевірочному цеху працює більше 40 років. Впевнена, підготовка плівок до демонстрації – один з найвідповідальніших процесів. Оце дві пленочки. Устраняються ці пошкодження, і ми починаємо склеювати фільм. Спеціально є така в нас ізолента. От вона не тільки там бумагу клеє, там ще щось, але ми її і приміняємо іменно в підклейках фільму. Це є склеєчка. І воно вам буде ще служити, і служити, і служити. Але касети з полиць сховища його працівники дістають нечасто. У вінницьких кінопрокатників вітчизняна класика не в пошані. Зали кінотеатрів сьогодні заповнюють любителі сучасних зарубіжних блокбастерів. Та й українському кінематографу з початку 2000-х похвалитись особливо нічим. Якщо раніше фільми виходило на екран з українських студій в рік від 20 до 30, то на сьогоднішній день один-два фільми. Але я думаю, що з часом воно все відновиться і на сьогоднішній день є багато проблем з цим. Ну і відтік, в першу чергу, і режисерів, сценаристів немає, так само і акторів молодих. Констатувати це вінницьким фільмохранителям особливо прикро перед професійним святом. Але, жартують, надія помирає останньою. У другу суботу вересня в Україні відзначають День вітчизняного кіно, на розвиток якого цьогоріч уряд виділив 100 мільйонів гривень.